ще один шматочок золота. Дивіться, як дихає земля. Випаровується після оранки. Всім доброго ранку, друзі. Ось так іноді потрібно просинатися, щоб встигнути на дуже прикольне поле. От частина його не орана, а частина он там вже зорана. І ми зараз з вами підемо на те місце, де були гарні речі знайдені з благородного металу. Он ще тракторіст не спить, бачите? Вже проснувся. І зараз схід сонця. Друзі, дивіться, який чималий шматок срібла попався. І плавленого. Зараз побачите, він як заплавився, цей кусок. Бачите? Срібельце. Ми, значить, шукаємо в правильному місці. Ось такий, друзі, сигнал. Опа, дивимося. Що ж це тут? Опа, щось видно. Тільки що якась паличка була. Дивимося. Бронза, кажись. У, ні, друзі, дивіться. Це срібло. Йолки-палки, це пружина від фібули срібна. Горівша срібна пружина від фібули. Круто. Так, дивимося. Опа. Друзі, дивіться, ще частинка срібної фібули, якщо я не помиляюсь. Да, спинка срібної фібули, бачите? Які тут знахідки попадаються. А серед них, можливо, і бути кусочок дорогоцінного металу. Ось, друзі, дивіться, ще один шматок срібла попався, бачите? Здається, як то від браслета. Дуже гарний ранок, просто балдею. Друзі, вибачайте, спішу, бо продовжуємо строїти бомбосховище в школі, щоб діти ходили в одну зміну. Тому не всі сигнали вдається знімати в онлайн. Ось дивіться, яка знахідка ще попалась, срібна, до речі. Дивіться, бачите? Срібельце від фібули. Бачите, яка штуковинка з давніх часів до нас в руки потрапила. Ось такий сигнал. Так, дивимося. І наше півгодинки, і треба буде їхати вже в школу. Там саме привезли, звонили цемент. І починаємо заливати вже пол. О, дивіться. Спинка, не спинка, вибачаюсь, а пружина від фібули, тільки бронзова. Бачите? Бронзова пружинка від фібули. Клас. Трактор їде, сразу закриває вологу, і через годинку тут просто буде асфальт і футбольне поле рівнесеньке. Дивіться, який шматок срібла, це розплавлена фібула. Повністю розплавлена фібула. Такий би шматок золота знайти, йолки-палки, грам 10 було б. Це що? Фольга? А ні, це не фольга, друзі.
щось інше. Бо я подумав, що це фольга, він лежить. І воно так. Опа, дивіться. Щось є зелене. Кажись, зелене, їхнє, мабуть. Так, да, щось їхнє, але, на жаль, поламане. А, друзі, це поламана пряжка. Так, да, пряжечка зламана. Римська пряжка. От сигнал в цій грудці, друзі. Сюди якась проволока, я думаю. Ні, це, друзі, бронза. Оплавлена бронза. Бачите? Горівша, оплавлена бронза. Вона ламається в руках. Друзі, ви тільки подивіться, який здоровецький оплавок мені попався. Я в шоці. Я вже думав, дійсно якась манітосіна, ауреус чи що. Жир. Просто жир. Так, що це? Я вже, друзі, лечу на всіх парах. О, здається, проволока вже звідси бачу. Йоли-пали, дивіться, друзі. Подивіться, який гарний язичок від пряжки. Срібло. Чистіше срібло. Мама мія, Санта Лючія, ви подивіться на це чудо, а дайте, щоб таку знайти цілесеньку. Так, друзі, 8 годин я побіг на роботу, після роботи обов'язково поїм і сюди приїду вже аж до вечора. Тому я думаю, що знахідки будуть. От таке за сьогодні зробили. Кінцевий результат. Кінцевий результат. А, це кінцевий. Далі ніхто не йде. Той коридор не планувався. Всім привіт. Колясик пішов зараз купити ще водички. А цей медбрат по спасінню історичних артефактів до ваших послуг. Так що сьогодні попробуємо копнути чогось цікавого. От зараз колясик включає свого колайдера, я свого. У мене моя 16-та програма зроблена з третьої. Діскрім мінус 2, чуйка 98, максимальна частота 40 кГц, уровень железа 2, швидкість 2, звуковий отклик 5. Відкачую ґрунт. 77. Все, погнали. Що буде, покажу. Ось, друзі, перша знахідка. І це оплавочок. Пішли далі. І це я по чужих слідах. Ось до натоптано. Капець. Хтось яму копнув, а цю фігню забув викинути. На слідуючий рік буде далі викопувати. Це на цього містера Дінарія. І знову знайшов динарик. Троянчика, дивіться, якого гарного знайшов. Колька почистиш, скинеш завтра, щоб підписчики і глядачі побачили цю красу. Це троян, а не галь? Римського. Та ні. Ти не хочеш його це унізити, оплювати? Це таке проволока очередна. Дивимося. Опа. Кажись, да, друзі, це вона. Спинка фібули, дивіться. Хоч щось вже їхнє. А це значить, що ми підходимо все ближче і ближче до цього місця. Цікавого. Дивіться, сліди. І сигнальчик. Щоб ви зрозуміли, лежить під самим верхечком. Дивіться. Ще одна фібулка, бачите?
Ага. Дивимося. Оце гидзи. Ой, щось є, дивіться. Монітос чи що? А ні, бронза. Опа, друзі, знаєте, що це? Це частинка пряжечки. Да, це частинка пряжки черняхівської культури. Клас. Будемо далі тут шукати. От, друзі, копаємо. Вийшов, поки є час. І дивіться, що мені попалося. Срібна обгорівша частинка фібули, бачите? Срібло. Зараз тут будемо крутитись. Сигнал такий. Ну. О, друзі, дивіться. Ще одна срібна пружина від фібули. Ви бачите? Клас. Да, і теж плавлена. Так, друзі, ну що? Не повірите, що я знайшов. Це знову монетка. І це знову динарик. Дивіться, який монітосик, друзі. Слухайте, це щось цікаве. Це щось дуже цікаве. Схоже щось на наслідування. Це просто чудо якесь, друзі. Гарний якийсь захід сонця. І в нас, друзі, ось ще одна знахідка. Дивіться, розірвана пряжка. Клас. Шкода, що не ціла. Але все рівно є сигнали, тому потрібно ходити далі. Ложимо. Беремо лопату. Місцяк дуже класний. Сигнал. Дивимося. Йоли-пали. Друзі, дивіться. Дивіться, що це. Вгадуємо чи ні? Чи самі знаєте вже, що це? Ох, жирок. Йолки-палки. Крутяк. Ай-яй-яй, шикардос. Подивіться. Офігеть. А це жир. Ні. Щось інше. Дивимося. Ох, монітосина, друзі, дивіться. Монетка. Думаю, що черніна, але перевіримо. Як завжди нам в пригоді стане подарунок від Дмитра та його магазину Debra.com.ua. Ось. Щас глянемо. Оп. Подивимося.
І це у нас півас. О, дивіться, монета 1861 року. Герб. Це просто неймовірний скарб. 100% кришка від амфори. 35. Ні. 32. Блін, схоже, може на якусь чи фольгу, чи що? Зараз подивимося, в мене тут фольга не раз попадалася. Ну, де? Працює. Або ж якийсь дріб'язок взагалі. Масесенький. Та йолки-палки. Дивимося. Тут. О. Це що? Йоперезете. Дивіться, друзі. Ще один шматочок золота. Золото? Чи ні? Да. Да, золото. Клас. Оце круть. Стародавнє римське золото. Недаром виїхав в таку холоднючу погоду, зараз саме кайф копати. До речі, друзі, говорив колись з археологами, що навіть по спектральному аналізу золота вони можуть знати, з яких копалень добувалося це золото. Ось, друзі, бачите, скільки потрібно було накопати всякої всячини. Це ж кожен викопаний сигнальчик, кожна зупинка. Бачите, тут і срібло, і бронза, що хоч є.